Попереджаємо! Запропоновані в програмі поради можна застосовувати тільки після індивідуальних консультацій з лікарем. Намагання схуднути без нагляду спеціаліста можуть бути небезпечними для вашого здоров'я. У мене антифет – це нове життя. Абсолютно не моє життя, яке було. Круті ведучі. І в мене для вас дві новини. Одна хороша. Одна не дуже. Я була готова до всього. Це буде весело, драйвово та незабутньо. О Боже, що ж далі? Це перемога над моїм найбільшим страхом. А ну спробуйте тоді ноги ось так. Смажений кабанчик, курка з майонезом. Прекрасне враження. Нижче, нижче діма. Матом-перематом кричав на мене. Темніше, давай, раз, два, раз, два, молодці, отак. Зарядити вас на максимальний позитив – наше гасло! Гова! Антифет! Це проект «Антифет» на телеканалі «Перший Західний». І ми розпочинаємо! Переможець проекту отримає незабутню подорож до Європи від нашого партнера Агентства позитивного відпочинку Indigo Travel, мережа Annex Tour. Вітаю вас на телеканалі «Перший Західний». Це проект схуднення «Антіфет». Мене звати Корнійчук Анна. І я є автором та засновником цього проекту. Анна Корнійчук – засновник проекту схуднення «Антіфет», експерт зі здорового харчування, фітнес-тренер. Всім привіт! Мене звати Михайло Коренев і я – ведучий телеканалу «Перший Західний». Михайло Коренев – ведучий телеканалу «Перший Західний». Завдяки методиці Анні Корнійчук схуд на 37 кілограмів. Мета нашого проекту – зробити людей із зайвою вагою стрункішими та здоровішими. На попередньому кастингу ми відібрали 10 учасників з надмірною вагою. 10 щасливчиків. І зараз ми вас з ними познайомимо. Кастинг на шоу оголосили у соцмережах. На попередній відбір прийшло декілька сотень охочих. За результатами кастингу відібрали 10 учасників. Існує всього 4 простих кроки до успішного схуднення. Перший крок – це постановка цілі. І зараз наші учасники оголосять свою мету. А ось і перший наш учасник. Валентина Барзолевська, 33 роки, радіоведуча, мета – 98 кілограмів. І так, Валентина, ваша вага початкова – 128 кілограмів. Ну, дожилася, власне, до свого віку, що от зараз виглядаю так, як виглядаю, і дуже тим не пишаюся, тому прийшла на проект «Антіфет» для того, щоб трішечки мене, ну, так би такого пінка підзад дали і допомогли стати людиною. Валентина, вітаю вас в нашому проєкті і успіху вам. Я вам дуже дякую за цей шанс. Галина Філім, 41 рік, домогосподарка, мета – 60 кілограмів. 98. Знайшла рекламу в Фейсбуці, що Аня Корнійчук набирає людей на проєкт телевізійний. І вирішила себе спробувати, свої сили. Бажаю вам успіху. Дякую за вашу довіру. Віталій Васько, 52, байкер, мета – 110 кілограмів. 3 роки назад Віталій вже брав участь у іншому столичному проєкті про схуднення, де схуд на 48 кілограмів. Ваша вага на сьогоднішній момент – це 150 кілограмів. Другий раз попав на проєкт. Стидно, з одної сторони, тому що такий адський, такий путь був пройдений. Я не втримався,
вернувся буквально за 3-4 роки, вернувся майже в свою вагу. На проект хотів на цей попасти дуже, тому що хотів так, ще раз, щоб дали мені можливість себе змінити, бо самому, бачите, я не можу це зробити. А друге, щоб люди, які зі мною тут є в команді, бачили, що похудати – це одне. Так, Віталій, а втримати результат – це зовсім інше. Тут в колективі, та туди-сюди, ми один одного підтримуємо, ми то зробимо. А от потім, коли нас відпустять, коли ми розійдемося, щоб люди бачили, що треба і тут працювати. Тому що це труд. Вітаю вас у проєкті. Сподіваюсь, ви не підведете. Тому я прийшов сюди і радий, що я попав сюди, що мені люди ще дали раз таку змогу. Соломія Казимірчак, 35, творча особистість, мета – 60 кілограмів. 93, а мета – 60. Ну, думки були, що мене взагалі не візьмуть, тому що я бачила хлопців, які покрутніє мене, взагалі в два рази фактично, ну, так, в півтори рази. І навіть не очікувала, що попаду сюди. А взагалом компанія прикольно назбиралася, що хлопців, що дівчат. Поки ми всі мирні, дружні. Побачимо, як там буде далі. Ну, бажаю вам успіху. Дякую. Маркіян Лаврик, 22 роки, студент. Мета – 110 кілограмів. Добрий день. Мене звати Маркіян. Я прийшов до вас, щоб залишити свої зайві кілограми тут. Добре. Маркіян, а яка у вас мета? Моя мета – 110 кілограмів. Ви розумієте, що зараз ви найважчий учасник проєкту. Так. Так що у вас є всі шанси отримати перемогу. Я буду старатися. Так сталося, мабуть, що зайва вага в мене була завжди з дитинства. І ну, особливої уваги тому я ніколи не приділяв, тому що всі думали, що з віком воно переростеться. Але так, на жаль, не сталося. І колись прийшов момент, коли я зрозумів, що треба щось міняти. І я зрозумів, що мені треба ще якийсь один новий поштовх, новий стимул. Вітаємо вас у нашому проєкті. Дякую, я постараюся. Анна, доброго дня. Добрий день. Я так само дуже радий опинитися в вашому проєкті. У мене так само є мета 110 кілограмів. Кирило Кузьмицький, 36, власник консалтингової компанії. Мета 110 кілограмів. Зараз подивимося, що мені доведеться для цього зробити. Добре, давайте зважимось. Ой. Аби витримала. Витримає. Ваша вага 156 кілограмів. Все дуже просто. Все життя прожив таким повним, кругленьким, веселим колобком. Добре займався спортом, завжди бігав. І раптом, розмінявши фактично вже 35 років, мені дуже сильно закортіло подивитися на себе худим. Вітаю вас у нашому проєкті. Дякую, дякую. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Іван. Моя мета – скинути вагу до 120 кілограмів. Іван Кулинич, 34 роки, супервайзер. Мета – 120 кілограмів. Колишній боксер-важковаговик, чемпіон Львівської області, учасник чемпіонату України, кандидат в майстри спорту. Добре, Іван, давайте подивимося, яка зараз у вас вага. Ого, 161. Це багато. На самому ділі ця справа спортсмени, вони після закінчення своєї, як кажеться, спортивної кар'єри, мають схильність, а я ще маю схильність до повноти. Відповідно, воно і пішло все в ширину, як куди би не хотілося йти. Ну, робота, звісно ж, робота, цілий день, якась булка, кефір, щось такого плану. Вечором приїхав, картошечка жарена, сметанка, варенички, то все з'їлося, запилося пивком і в люлечку. Ще якесь кіно, о. І все, воно все приліпає на раз-два. Бажаю вам успіху у нашому проєкті. Я думаю, що у вас все вийде. Радий дуже потрапити на ваш проєкт. Моя мета – 110 кілограм. Дмитро Холодов, 40, приватний підприємець. Мета – 110 кілограмів. Добре, Дмитро. Давайте подивимось, яка зараз у вас вага. Давайте.
і це 160 кілограмів. Ну, то жінка побачила, що десь, навіть не знаю де, що є проєкт, і поспішила мене туди, щоб я попав. Ні, я, звісно, хотів, але просто я за тим не слідкував, а жінка побачила і швидко. І дякуючи їй я на проєкті. Я думаю, ми будемо дуже вам у пригоді. Світлана Саплева, 45, економіст, мета 55 кілограмів. Я дуже-дуже тішуся з того, що я попала на цей проект. Моя мета 55 кілограмів. 55 кілограмів, добре? Світлана, ви важите 83 кілограми. І ви найлегша учасниця проєкту. Ось, тому вам треба буде дуже-дуже багато працювати. Прийшла на кастинг, мене не дуже хотіли брати, але я дуже просилася, бо казала, все ж таки доказувала, що я маю зайву вагу. 35 кілограм. Тому попала. Вітаю вас в проєкті. Людмила Чижович, 48, заступник директора бібліотеки, журналіст. Мета – побачити на вагах дві цифри замість трьох. Ваша вага на даний момент 146 кілограмів. Ну, заповнила анкету на сайті, на Фейсбуці. От, потім мене викликали на кастинг. Заповнила анкету, знову ж таки, вже паперову. Поговорила з Анею Мішою. Ну, і вона мене так відібрала. Ну що, Михайло, ми всіх зважили? Ще ні. Є ще один кандидат. Цікаво, і хто же це? Я! Якщо чесно, я зрозуміла це, дивлячись на твоє пузо. Аню, я просто дуже сильно, ретельно готувався до цього проєкту, особливо останній місяць. Я тут зрозуміла. Я візьму участь в цьому проєкті поза конкурсом. Я буду худити разом з нашими учасниками, таким чином буду їх мотивувати ставати кращими, якщо можна. Добре, Михайло, вставай на вагу. Михайло, 105. 105! 105 кілограм? Так, ти важиш 105 кілограм. Це жахливо. Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому проєкті. І в мене для вас дві новини. Одна хороша. Ой, одна не дуже. Наш проєкт триватиме 3 місяці, впродовж яких ви будете худнути завдяки професійним тренуванням, медичному супроводу та здоровому харчуванню. А ще це буде весело, драйвово та незабутньо. І є друга негативна сторона медалі. Починаючи з 5-го тижня проекту, ми будемо проводити контрольні зважування. І ті двоє учасників, які скинуть найменшу вагу в відсотковому еквіваленті, попадуть на пекельне завдання. І той, хто програє, покидає наш проект. Залишиться на фіналі тільки троє. Троє найхудіших. Другий крок – це проходження медичного огляду на відсутність протипоказів для успішного схуднення. Ми запросили лікаря-ендокринолога, аби вона дала відповідь, чи усім можна брати участь у проєкті. І тут важливим є те, як ви харчуєтесь, тому що надлишок вуглеводів, власне, дає отакі от лабораторні зміни. Тому категорично ні. На тлі прийому швидких вуглеводів, якими ви зловживаєте, піднімається інсулін. Може у вас виникати такі скарги, як сонливість або постійне бажання щось під'їдати. Постійно хочеться спати? Так? Спати, постійно. Так. Це і високий інсулін. Чи були у вас в сім'ї випадки цукрового діабету? Так. В тата цукровий діабет. Згідно тих аналізів, які ви здали, у вас також є проблеми з цукром, тому ви вимагаєте ще до обстеження. В плані того, що надмірна вага сприяє інсулінорезистентності, характер харчування. Потрясающе. Що маєте на увазі? Ну, вкусно. Ну, дієти не дотримувалися ніколи. Дієти дуже рідко, але це вже було в свідомому віці, коли були цілеспрямоване, направлене на якесь похудання. У вас тут є деякі зміни. У вас є підвищений рівень естрадіолу. Естрадіол – це жіночий статевий гормон. Виникає гінекомастія,
тобто збільшення в розмірах грудних залоз у чоловіків, зниження потенції, може спричинювати розлади настрою, дратівливість, коливання артеріального тиску та підвищення поганих фракцій холестерину в крові. Дивіться, згідно результатів ваших лабораторних обстежень, маю зауваження тільки до інсуліну, який в вашому випадку є причиною того, що не могли скинути нормальну вагу і весь час будете до неї якби повертатися без нормального раціоналізації вашого режиму. Основні зміни – це внаслідок того, що був неправильний характер харчування. Ну, бачите. У вас є зміни в роботі щитовидної залози, тобто це є субклінічний гіпотиреоз, який може сприяти тому, що вам є важко скинути вашу вагу. Гіпотиреоз – це патологічний стан, який виникає в організмі людини внаслідок зниження утворення гормонів щитовидною залозою. Скажіть, будь ласка, згідно результатів ваших лабораторних обстежень, у вас є підвищені рівні глікемії, тобто цукру крові, і глікозильований гемоглобін 7,79%. Тобто це свідчить про наявність у вас цукрового діабету. Чи знали ви про це раніше? Знали. Як давно? 2 роки. Тому з тим цукром вам потрібно все ж таки навести порядок. Обов'язково посилити пероральну цукрознижуючу терапію. Після занять спортом падає цукор. Так, обов'язково. Тобто це має бути обов'язково дієтотерапія, фізичні навантаження. Ну і на даному етапі, в вашому випадку, цукрознижуючу терапію треба все ж таки посилити. Тому що є незадовільний ступінь компенсації діабету. Всі інші лабораторні показники, в принципі, непогано. Єдине, що холестерин, тригліцериди, тобто у вас є дислепідемія. Тут, крім того, що цукровий діабет є, є дислепідемія, тобто у вас є ризик розвитку атеросклерозу раннього, гіпертонічної хвороби. У декого з наших учасників виявили ці порушення, але вони не стали протипоказом для фізичних навантажень, що і підтвердила лікар. Ви можете брати участь у цьому проєкті. Дякую. Дякую. Дуже дякую. Круто. Сьогодні ми прийшли до реабілітаційного центру «Формула руху», де спеціалісти, фізичні терапевти, проведуть огляд та діагностику стану опорно-рухового апарату наших учасників. І після того ми дізнаємося, чи їм можна займатися фізично, чи, можливо, хтось має якісь протипокази. Доброго дня. Доброго дня. Присідайте, будь ласка. Добре. Будемо дивитися. Знімайте верхній одяг, будь ласка. Холоду у Дмитра не було якихось серйозних скарг стосовно свого здоров'я, але під час обстеження було виявлені фізіологічні особливості. І для того, щоб під час проєкту не травмуватися, потрібно поступово збільшувати навантаження і виконувати вправи із правильною технікою. Зважаючи на скарги Світлани Саплевої, ми рекомендуємо зробити акцент на зміцнення м'язів спини, а також черевного пресу для того, щоб нівелювати ризики можливої травматизації і загострення її стану. Зважаючи на скарги Маркіяна Лаврика, ми рекомендуємо під час проєкту підібрати якісне взуття, а також працювати над зміцненням м'язів стабілізаторів колінного суглобу. Висновки про стан опорно-рухового апарату наших учасників озвучила нам співзасновниця Центру фізичної реабілітації «Формула руху» Катерина Тимрук-Скоропад.
За результати реабілітаційного обстеження жоден з учасників не має протипоказів до занять спортом. Однак є певні застереження, про які ми наголосили учасникам. Друзі, вітаю вас з тим, що спеціалісти-фізіотерапевти дозволили вам займатися фізично. У вас немає протипоказів. Тому пропоную вам зараз зібратися і поїхати в тренажерний зал на перше тренування. Як перше тренування? Про що ти говориш? Аня, яке перше тренування? Люди ще не готові, вони не адаптовані до того. Їм потрібно попрощатися з минулим, тобто мається на увазі відмітити початок нашого шоу. Михайло, проект вже почався. Тому ми їдемо в тренажерний зал займатися. Аня, що, чому ти так? Ні, ще раз ні. Ми повинні поїхати на гарний якийсь, знаєш, ресторанчик, посидіти, поспілкуватися, познайомитися один одне ближче, забути все минуле, як то кажуть. Ну, у нас реально не вистачає на це часу. Дивись, в мене є знайомий, я телефоную до нього в його ресторан. Він нам дозволяє, кожен з учасників принесе свою улюблену страву, накриємо невеличку полянку, так легенько посидимо і буде класно. Я гарантую, буде класно. Останній раз. Ми обіцяємо. Добре, останній раз, а потім завтра на тренування. Все, добре, домовились. Наші учасники вирушили за своїми улюбленими стравами. А що це за страви, дізнаєтеся невдовзі. Дрібнесенькі, заходьте. Друзі, рада вас вітати на нашій особливій вечірці. А особливо вона тому, що саме сьогодні ви попрощаєтеся з вашим неправильним харчуванням. Саме сьогодні я попросила вас принести свою найулюбленішу страву для того, щоб попрощатися з нею. Скуштуєте ви сьогодні, всі ваші друзі, колеги, обов'язково спробуйте її останній раз. І навіть ми з Михайлом сьогодні не втримуємось, я так відчуваю, і скуштуємо маленький шматочок. Шановні друзі, пропоную не відкладати, як то кажу, в довгий ящик і швиденько знищити той весь стіл, добре розумію того слова, але скажу вам так, ви повинні скуштувати кожну страву, тому що в кінці нашої вечірки ви повинні обрати, на вашу думку, найсмачніше блюдо. Що ви на мене дивитесь? Налітай! Скажіть мені, будь ласка, бачу, їсте суші. Смачно? Так. А скільки штучок лежить тих суші? Яка різниця? Ну, це цікаво мені просто. Яка різниця? А що ще куштували з сьогоднішньої страви? Оце картопельку всю, більше нічого. Не їла нічого. Не їли ще вареники? А будете куштувати? Так. А яку страву ви принесли сьогодні? Картоплю з відбивним. А відбивна з якого м'яса? Свинина. Свинина. А така відбірна? Так. Ну, це правильно, це правильно. Смачно. Віталій подивував запеченими на грилі скумбрією та картоплею із овочами. О, за столом мені сподобалося. Та все було гарне. Сподобалося зразу з грибами, сметані. Сподобалось мені, я ніякий не сладкоєшка, але дуже сподобалося мені пірожене з оверне. Я його в сметану макав, так прикольно було. Іван приготував до столу дерони. Соломія частувала усіх сирно-галяретковим тортом. Чим харчуються сьогодні на вечірці студенти? Студенти на вечірці харчуються дуже просто. Це є крильця, гриль, домашні умови запечені, мариновані в 60% майонезі. Судячи з кількості, я бачу, що вчора бігли ті крильця. А смачні крильця, так розумію? Ну, так, думаю, що смачні, старалися від душі. Перед тобою картопелька з відбивними. Скуштував вже картопельку? Так, картопелька смачна. Смачна? Так. Смачна. Вибрав вже фаворита сьогоднішнього? Ну, так, приблизно вже на собі зорієнтувався. Кирило приніс еклери. Як еклерчики? О, Боже, він божественний. Валентина накрутила суші.
Людмила наліпила вареників. А Дмитро зготував зразу з грибами. Такі веселі, бачу, так. Ну, тут я розумію, так. З цього потрішечки. Так, давайте порозмовляв, що є у вашій тарілці з того всього? Суші. Так. Дерунчики дуже дерунчик, смачні. Так. Зраза. Так. Половинка. Ну, просто дуже великий асортимент, нереально все з'їсти зразу. Тобто ви хочете сказати, що ви того всього не з'їсте? Я з'їм. Ви розумієте, що якщо ви того всього не з'їсте, то ви можете образити ту людину, яка це готувала? Я розумію вас. А що ви саме ви готували сьогодні? Я сьогодні готувала торт Наполеон. Наполеон? Так. Ох. Дуже калорійний. Серйозно? Серйозно. Що ж, друзі, фестиваль нездорової їжі на проєкті «Антіфет» тільки набирає своїх обертів. Подивимося трішки пізніше, яку ж страву наші учасники беруть як найсмачнішу. А поки що всім смачного. Шановні учасники, щойно ви закінчили вашу трапезу на нашій сьогоднішній вечірці. Трапезу і вечірку під назвою «Прощання з неправильним харчуванням». Ваше завдання зараз дуже просте – обрати, на вашу думку, найсмачнішу страву. Ви записуєте її на листочку і серед вас всіх ми оберемо ту страву, яка, на вашу думку, є найсмачніша. Прошу. Прошу, здаємо ваші роботи. Ну що ж, друзі, 6 голосів, і це однозначна перемога Віталія та його скумбрії і картопля. Аплодисменти для нього. Враховуючи той факт, що ви сьогодні востаннє, ми сподіваємося, споживали нездорову їжу, переможцям даруємо цілу сітку здорового, правильного харчування і правильних продуктів. Під ваші аплодисменти. Дякую. За декілька годин після вечірки в ресторані на учасників чекав сюрприз. Шановні учасники, зараз ми переходимо до третього кроку успішного схуднення. І це харчування. Враховуючи те, що в ресторані вашим головним завданням було скуштувати страву, а не нажертися, що ви і зробили. Відповідно, зараз ми принесемо сюди вагу, ще раз вас зважимо. Так, зважимо. І побачимо різницю того, що ви з'їли в ресторані на вашій вазі від початкової до теперішньої. І після того ви перейдете до четвертого кроку схуднення в тренажерному залі. Ця вечеря, трошки підступно було, звичайно. Хотілося, десь я думала, що треба було не їсти, але так щось дурна пожирала, а потім бігала. А враховуючи те, що це ваше перше тренування, займатися ви будете на кардіотренажерах або ходити по колу. Я щось таке здогадувався на рахунок того, але щось таке, все було розслаблено і потім... І ви відчуєте кожний дерунчик, кожний еклерчик, кожнісінький смачненький тортик, який ви з'їли. Михайло, ти також йдеш на тренажери і будеш відпрацьовувати свої зайві кілограми. Я також? Ну, а як же ж? Ну, подивимося. Коли ми вийшли, побачили вагу, ну я зрозумів, що йо-хо-хо. У мене вийшло, що і в мене вага була така сама, як і рано. Тому я чисто з компанією, чисто за командою, зі всіми, ще працював до півночі і скинув ще кілограм.
Четвертий крок – це безпечне фізичне навантаження. Дуже смішно було, виглядало в тому залі в Олімпі, як ми прийшли, такі хрюші. Спочатку нас нагодували, а потім в зал, як тих телепузиків кинули, наїджених. Ще треба було скидати по 2 кілограми. Ну там кому кілограм, кому. Що наїли, то скинули до першої ранку, тобто з першої ночі. Тортика буде? А? Може кусочок? Такий смачний? Їж! Молодець! Не хочете? Не? О! Йому можна, він не набрав. Перше тренування в залі було досить таки цікавим, не було воно легким, тобто треба було вижати з себе курячі крильця, тобто показати, що ти дійсно вартий того, щоб бути на проєкті, і що ти сам собі показуєш те, що ти можеш йти далі, рухатися, ну і що треба бути уважно. Швидше, швидше, друзі! Давайте, давайте, швидше, не біжимо, швидко йдемо! Швидко! Швидко йдемо, швидко! Не біжимо, а швидко йдемо! А ти що тут робиш? Я що, сижу? Ні, Михайло, сижу. Всі бігають, ти сидиш. Аня, головне – кінцевий результат. Своїх 250-400 грамів я скинув, повір, в мене свої методи, все нормально. Займайся дрибонькими. Ну дивись, зал закриється через годину. І якщо твої методи не подіють… Я все встигну, за мене не переживай. Така наївна. А Михайло вирішив використати радикальніший метод. Що ж це за метод? Як він планує схуднути за такий короткий термін? Каже, що мені потрібно разом з ними всіма бігти на орбітреку, чи на велодоріжці, чи на біговій доріжці, щоб скинути якихось нещасних 250-400 грамів. Я цього робити не буду, я піду більш простим та легшим шляхом. Я йду зараз в аптеку, куплю собі найпростіший проносний засіб, прийняв таблеточку, півгодинки, результат буде во! Важко було морально, тому що в мене вдома були не готові до мого такого пізнього повернення. Я завжди вчасно приходжу додому. День був дуже чудовий, ну, на користь нам. Значить, осознаємо, що не треба їсти, скільки ми їли до того. І ми наглядно побачили, що ми скидуємо при тренуванні. Ото було цікаво. Старався не їсти, вареники не їв, суші, думав, обійдеться, рибка обійдеться, але що маємо, то маємо. Набрав саме більше 1,5 кілограма, ну скинув. Враження були сильні, тому що
давно не займалась в залі. І дуже було важко, дуже було важко, реально. Навіть для мене, ну тому що трохи колись займалась в залі. Воно не діє. До закриття залу залишилося менш ніж година. Відповідно, я все-таки передягнуся, ну йду трішечки побігаю. 300 грам все-таки це ж небагато. Біжу, а що? Почуваю себе, знаєте, учень, якого лишили на другий рік в класі. Воно не діє. Або щось за слабеньке купив, або методика не та. Що я такий мокрий? Бо я спортсмен. 103 з лишнім. За годину тренування я перевершив навіть свій бажаний результат. Але все-таки мій метод з проносним не подіяв. Спорт є спорт. А медицина є медицина. Михайле, перед вживанням будь-якого препарату спочатку треба ознайомитися з інструкцією. Переможець проекту отримає незабутню подорож до Європи від нашого партнера Агентства позитивного відпочинку Indigo Travel, мережа Annex Tour. Дивіться у наступному випуску. Учасники шоу «Антіфет» навчаються обирати правильний раціон для себе та родини. Чорні мішки на природі. Що це за випробування та з чим воно пов'язане? І чим займається Михайло, ховаючись від камер? Все це ви побачите у наступній серії «Антіфет». Не пропустіть!